У Польщі заборонили торгувати в неділю. Відповідний закон напередодні підписав президент Анджей Дуда. Винятки зроблять лише для інтернет-магазинів, аптек, торгових точок на заправках та пекарень. Заборону впроваджуватимуть поступово. Цього року магазини матимуть лише два вихідних на місяць, а вже 2020-го зачинятимуть щонеділі. Все для того, аби працівники торгівлі могли провести час з родиною.